Сьогодні в програмі «Актуально» поговоримо про війну, про потребу в мобілізації, деколи ще більш гостру потребу в демобілізації, про прогнози на найближчий час. І розібратися в усьому цьому нам допоможе військовослужбовець Збройних сил України Богдан Пташник. Богдан пішов добровольцем ще у 2014 році, тоді отримав важке поранення на Донеччині. Пізніше, у лютому 22-го року, теж пішов добровольцем на війну, а згодом приєднався до лав Збройних сил України. Зараз він перебуває на Волині, лікується, поправляє здоров'я, так розумію, так? І перше, з чого хотіла би почати, Богдане, якраз стосується питання демобілізації і відпусток. Воно дуже гостре в наш час зараз. Як ви ставитесь до того, як взагалі забезпечити чи реально демобілізацію усім, хто воює з лютого 2022 року, але щоб і залишилось кому воювати? Давайте спочатку звернемося до правових норм. Зараз у нас який правовий режим? Який статус правової держави? Військовий стан. При такому правовому статусі демобілізації немає. Тобто, щоб там хто не говорив, які там проекти не вносилися, зараз це вже закон про мобілізацію, але є в нас правовий режим, відповідно, який взагалі не передбачає такого поняття, як демобілізація. Це раз. Це як і проведення виборів, в тому числі, щоб вже так говорити, і інших таких речей. Тобто, це один з чинників правового статусу. Тобто, на сьогодні, якщо діяти в рамках, в межах законодавства, то для того, щоб провести демобілізацію, потрібна зміна правового режиму. Тобто переходити там чи частково, чи повністю, чи залишати військовий стан на певних там якихось територіях України. Ну, або вносити зміни в законодавство, або яка не передбачає. Зміни в законодавство. Тобто, тому що якщо, який би він був, не був цей закон про мобілізацію, якщо він буде суперечити законодавству, в якому діє сьогодні, правовому статусі, в якому діє сьогодні наша держава, ну, це вийде колізія. І я боюсь, щоб це не опинилося так, що навіть якісь ті позитивні моменти з звільненням запас там чи в якийсь там резерв якоїсь там певної черги просто не виявилося. Ну, скажімо, ми то прийняли, але бачите, треба ще допрацювати, там погодити ще щось. От в такому плані. Ну а зрештою. А якщо загалом говорити про потребу в цьому процесі, не про законодавчі механізми, які є, чи там недосконалі, яких немає зараз, станом на зараз, а от потреба, як ви відчуваєте зсередини, як відчувають військовослужбовці, які там вже другий рік? То люди втомилися. Люди втомилися не стільки від, скажімо так, від голоду особового складу, хоча це також є, скільки, ну, як на мій погляд, від неефективного використання. Кадрів, так? Кадрів особового складу мається на увазі. Тобто всі ж знають, що в нас відбувається, що в нас є частина, яка взагалі не воювала, частина, яка дуже досить довгий час перебуває на лінії бойового зіткнення. Ще якась частина, розумієте, є підрозділи, які, в принципі, апріорі не можуть бути задіяні в бойових діях, але їх функція надзвичайно важлива. Взяти ті самі ж війська ППО, протиповітряної оборони. Хіба не важливо, що вони розміщені тут? Вкрай важливо. Так, вкрай важливо. Всі території України. Ну, але бачите, це якось так в очах суспільства, це не дуже героїчно. Ну, виходить. Та я не думаю. Я, як мешканка цивільного міста, куди прилітає, не так часто, на щастя, але все ж ціную цю роботу, думаю, багато. Цінуємо. Але в нас же ж от, все-таки звикли от як рахувати. Якщо ти на передки, ти воюєш. А що ти ніби десь там десь від лінії ЛБЗ відійшов, ну це ти вже піде туди, де мужчини, піде в окопі. А там, як потім, між самими військовими, між тими, хто воює, чи є в вас такий поділ? Чи ви так один на одного теж міряєте, скажімо так, хто прямо на нулі, хто виконує інші завдання, задачі? Дивіться, я скажу про себе. Якщо говорити про себе, я, наприклад, взагалі цього не ділю. То що, ну, я наприклад, розумію потрібність цього всього. Навіть саме от наше найбільш
як би сказати правильно, така служба, як ВСП, ну, сама така, вона рахується малопопулярна, вона також потрібна. І вона надзвичайно потрібна в деяких моментах. Розшифруйте, що ви саме маєте на увазі? Військова служба правопорядку. Ну, це військова поліція, так би мовити. Оце все, що як кричать з синіми пов'язками, стоять на блокпостах, вони на блокпостах стоять, наших хлопчиків ображають, тому подібне. Повістки тому подібне. Дають чи ні? Ні, це воно не повістки, це лапають п'яних, простому кажучи, лапають якихось там порушників, ті, хто все зачеє, тому подібне. Ну і да, немає що говорити, в їх така слава є, вона дійсно в багатьох випадках має підтвердження, вони там дійсно можуть драконити і дійсних військовослужбовців, які переміщуються там, чи і, ну, і, ну, таке, як поліція, розумієте? Але вона потрібна також. Це також потрібно, це один з факторів дисципліни. Армія – це дисципліна. Немає дисципліни – немає армії. І чітка структура, правильно? Чітка, так, чітка структуризація. Як я колись казав, і я повторюю, у нас зараз немає війни героїв. Це війна героїв, це було троянські часи. Там, це в нас зараз війська взаємодії підрозділів, війна взаємодії підрозділів. Тобто, чим краще оснащені підрозділи, чим краще вони взаємодіють між собою, тим ефективніше виконуються бойові завдання в такому плані. До речі, в контексті цієї думки про те, що ви говорите, що всі потрібні, пригадалося, що змінили свого часу, там рік десь тому, здається, чи трошки менше, змінили підхід до оплати праці, і якусь дуже таку вилку зробили для тих, хто безпосередньо на нулі, і хто вже трошечки далі від лінії зіткнення, скажімо так. То як ви вважаєте, чи є це справедливим в контексті того, що всі потрібні і всі під загрозою військовослужбовців особливою? Ну, з зарплатою, бачите, я скажу от по-простому, я, в принципі, маю право говорити, я думаю, що я маю право висловити свою думку, тому що я отримував так само, як і всі інші бойові, це поверх 100 тисяч. Ви знаєте, як складається наш військовий бюджет на сьогоднішній день? Торік, у відсотковому відношенні. Не можу точно сказати. Плюс-мінус 80% бюджету то наших надходжень, тобто без допомоги, без... України ви маєте на увазі, так? Саме формування з бюджету на військові потреби, 80% йде на заробітні плати. І тільки 20% на забезпечення. Кидаєте мене каміння, але, чесно кажучи, ми знаємо, на тих військових, як ті військові. Вони так само і купують і спорядження, купують там і запчастини, купують і техніку, багато що купують. І якщо це нормальний військовий, якщо він дійсно дбає про своє, скажімо так, ефективне перебування в Збройних силах, про підрозділ свій, то по великому рахунку його мало що залишається з тих грошей. Чесно, я би зробив би ту заробітну плату 1040, а на всі інші тих 100, виходить, ну дивіться. Краще забезпечення зробити, так? Давайте відкинемо. Якщо, умовно кажучи, на нулю виходить, так, грубо кажучи, 100, це значить на бійця тратиться 120, якщо вже тих 20% взяти. Тобто 20 тисяч, точніше. Тобто 120 тисяч, з них 100 на зарплату, 20 на забезпечення. Тобто на харчування, на амуніцію, на боєприпаси і тому подібне, тому подібне. Чи буде людина ефективно воювати, якщо в неї буде зарплата більша чи менша? Ну, якщо чесно, не буде. Вона не буде не ефективніша, не буде не гіршими, не кращими. А от від того, як він, наскільки він забезпечений, наскільки він навчений, наскільки він оснащений, його ефективність буде збільшуватися. І чесно, я вам скажу, навіть для тої людини, певно, було б краще, якби він получав, там, отримав, умовно кажучи, тих 40 чи 50 тисяч, а на інших 70-80 щомісяця його забезпечували. Знову ж таки, питання, мені може і правильно скажу, що от крали з тих 20 тисяч, будуть красти з 80 тисяч. Ну, це вже інше питання. Але сам такий підхід, ну, то, що, ну, чесно, от я дивлюся, я цього не розумію. Ну, в багатьох моментах я цього не розумію. Два ми роки, хочемо, так, повномасштабного, хочемо людям зарплату форму платити, чи хочемо перемогу якусь здобути і закінчити ту війну. Для цього потрібні підходи. Да, не популярні, але це потрібно комусь було говорити, це повинно було підніматися, ну, скажімо так. Да, я розумію, що народні депутати у нас цього не піднімають, тому що вони там дбають за свій імідж електорату.
військові відповідні є, там керівництво військове, воно що не розуміє того всього? Воно прекрасно це все розуміє. Чи воно мовчало і мовчить до цих пір? Ну це вже питання. Але що таке додатково на 60-80 тисяч бійця забезпечити? У нас би не було потреби ні в волонтерках, ні в волонтерстві. Допомога, звичайно, само собою, там за кордоном, яка йде, це одне. Але оці всі базові потреби, тобто як зв'язок, як транспорт, як ті самі ж FPV, умовно кажучи, тобто очі якісь. Ну, це могло би все заходити централізовано через державу. І не було би так, що хлопчина, ну, щоб ви собі розуміли, що ці 100 тисяч не приходять тобі от на карточку просто. Там частина там приходить на початку місяця, потім ще там і в кінці місяця. І той хлопчина скинувся на підрозділ, скинувся, щось купив собі, там придбав там замов. Знову ж таки виникли потреби, скинулись там на якісь там запчастини. Це от... І все, грошей немає. Да, так, і вже на сім'ю щось там, якщо там відправити. Ну, все, виходить. То краще, я кажу, ну, як на мене, краще була б там менша зарплата, але щоб боєць, який всі потреби... Ну, добре, чого тоді за такої ситуації командири не піднімають це питання? Ну, всі ж живуть в цих реаліях, так? Всі розуміють, не вистачає коштів там на ремонти, на дрони ті самі. Чому це не піднімається? Чи їх не чують? Можливо, як тому що, як ми починали говорити, армія – це дисципліна і структурна, структуризована організація. Так повелося і так вже за такою схемою всі живуть. Ну, навіть не другий Людмила, рік, напевно. Ну, от скажи чесно, от зараз сказати просто, от зараз, ми ж не знаємо, що вийде після цього ефіру, що будуть писати. Хто захоче сказати? Що давайте з військовому уріжемо зарплату. А я просто прихильниця, ви розказуєте, я задумалася, я прихильниця іншої трошки позиції, не хочу, щоб це виглядало як популізм, звучало, та, але чого забирати з цих 100 тисяч, та? І нехай буде 100 тисяч і ще 100 тисяч на утримання, на забезпечення. Ну, типу, якось так держава має мислити, якщо, а не інакше. Чекайте, давайте тако. У нас є, от на даний момент, у нас є сформований бюджет, військовий бюджет. Так. Там 1,6 трильйона, наскільки я пам'ятаю. В ньому передбачено от такі видатки. Якщо, да, я ну, чесно кажучи, да, це було б дуже там гарно, якби там був той бюджет 3 там, трильйона, 3,200 трильйона, умовно кажучи, і було б оце, що ви говорите. Ну, є так, як є. Ну, так, це справді вже виходить популізм, якийсь маємо ситуацію, затверджений бюджет, та ще питання, де ці гроші мають знайтися, так? Так. Просто ми можемо говорити про якусь мораль, про якусь там доцільність, про якесь там ставлення до бійців і тому подібне, але воно, все воно добре, але ми маємо те, що ми маємо, і ми маємо цим, що ми маємо, розпорядитися ефективно. Ефективно, ну, це просто моя така думка, ну, набагато було б ефективніше забезпечити хорошо, дуже добре забезпечити того бійця, щоб він ефективно виконував бойові завдання. От якось так. Добре, дуже гостро говорять про нестачу бойових одиниць, так? Про нестачу людей на війні. І, зокрема, саме тому піднімаються теми про нову хвилю мобілізації, про нові закони, нові механізми. Чи ви бачили новий проєкт, останній проєкт закону про мобілізацію? Не дивились, так, його? А взагалі, як вважаєте, як можна поповнити сьогодні, от станом на, яке у нас там сьогодні число, так, вже на другий, третій рік повномасштабного вторгнення, так, як ми можемо забезпечити оцю таку потрібну кількість військових на війні? Силою. Угу. Всі інші методи ми вже використали, держава, точніше, використала. Патріотизм вже використовувався, вже, як ми бачимо, він не працює, заклики до патріотизму. Мотивація захищати свою державу чомусь вже не працює. Я просто кажу голу правду. Забезпечення, грошове забезпечення, як би там не було, але повірте мені, для хлопчини, який в селі мав 10-12 тисяч, а тисячу там доларів чи 2000 доларів він міг тільки раз в рік заробити, коли поїде на сезон, все-таки це значні кошти, якщо бойові отримувати. Ну, давайте,
Я не хотів би, там можете мене хейтити, можете мене не хейтити, але то так воно і є. Там не треба мені говорити, що хлопці там ризикують життям і тому подібне. Я сам ризикую життям, і що? І достойні. Достойні, звичайно, але ще раз, я взагалі не про те говорю. Я говорю про методи, тобто забезпечення. Ну добре, з силою, що ви конкретно маєте? Почекайте, забезпечення грошове достатньо на рівні, порівняно. Тим більше зараз президент говорить ще про якихось 200 тисяч. Я не знаю, де він це взяв цю цифру, звідки він, але то вже таке. Тобто, в армії говорять, що є якісь там недоліки там зверху донизу, ставлення відповідно до бійців, це от, мається на увазі, що це як є причиною, що люди не хочуть йти. Ну, давайте ми усунемо цей недолік, ми просто не усунемо. На даний момент я не бачу, щоб він усувався, якщо він такий десь є. Десь воно, може, є, десь воно сильно перебільшено, десь, може, переменшено, десь воно взагалі не існує. Але є така суспільна тенденція, ми відкриваємо соцмережі і читаємо м'ясні штурми, командири тримають людей за рабів і тому подібне, і подібне. Думаєте, це основний такий чинник, чому люди не хочуть мобілізуватися? Я перераховую всі чинники, які використовувала держава. Ще раз кажу. Патріотизм вже використали. Зараз патріотизм виявляється, я не кажу, що це не діюче, а що воно зараз просто не діє. Тобто зараз виходиш на вулицю, ти патріотизмом нікого в армію воєнкомат не заведеш. Мотивацію нікого ти не заведеш. Грошовим забезпеченням ти нікого не заведеш. Якимось там соціальними допомогами ти нікого не заведеш. Взиванням до совісті, що потрібно замінити втомлених бійців, ти в армію не заведеш. Ну, я ж правду говорю. От ми можемо вийти на вулицю і от перерахувати ці всі плюси і сказати, пішли, йдемо в воєнкомат. Скаже, ні. Ну все, немає. Всі отакі методи вже вичерпані. На жаль. Це чия це вина, це вже питання 10-те. Звичайно, що тут погано працювала наша інформаційна політика. Звичайно, тут є якісь недоліки в роботі ТЦК, але по факту ми маємо те, що ми маємо. Що залишається? От залишається один примус. Ну, в принципі, як би воно погано не звучало. Питання, чи є доцільність в тих 500 тисяч, ну, це дуже таке питання неоднозначне, як на мене. Я, наприклад, вважаю, що немає. Окей, ви говорили про метод силою, так, мобілізувати, але якщо подивитись на війні, ну, от у вас є досвід і оцінити роботу і поведінку там військових, чи такі силою відвезені на війну є часто достатньо мотивованими, і як вони проявляють себе на цій війні, чи це може спрацювати на користь Україні? Дивіться, у нас просто підміна понять страшенна. Коли ми говоримо про мотивацію, то мотивація, вона веде до військомату. Все. От ти мотивована людина, ти хочеш захистити свою державу від навали ворога. Що ти робиш? Ти йдеш в військомат, там, чи ти йдеш напряму в якийсь підрозділ і вступаєш до лав. Далі все, мотивація, патріотизм і так далі, все закінчується. Тобто на цьому можна поставити крапку. Тому що далі починається просто служба і участь в бойових діях. Там не потрібна, не то, що там не потрібна мотивація. Звичайно, що мотивація потрібна, але солдат, який думає, як виграти всю війну, ну це дуже, скажімо так, неправильний солдат. Солдат повинен думати, як виконати поставлену задачу. Ага. От це для цього, а для цього мотивація, коли ти думаєш, як би сказати попростіше, мотивація викопати нормальні укріплення в тебе з'являється тоді, коли ти бачиш понівечені своїх попередників, коли ти бачиш, як воно прилітає, от тоді ти закопуєшся. І тоді немає значення, як ти потрапив в військо. От тоді тебе мотивація буде. Коли на тебе тягнеться, там, допустимо, якийсь контакт є, на тебе сунуться русські, ти або стріляєш, або ти попадаєш в ступор, але це не залежить від мотивації. Тому що дуже багато мотивованих людей, які прийшли, просто не знали, куди вони потрапили. Не то, що вони там якісь боягузи, там, чи вони якісь неправильні, що просто по силу своїх фізіологічних якостей. От він
в критичний момент він просто впав, чи в ступор впав, чи якийсь там страх з'явився, там, чи ще щось. Але то ж доброволець, він сам прийшов. Просто людина сама ж не знає, як вона себе поведе в боєзіткненнях. І отой дядя Вася, Хрон, пробачте, якого злапали, п'яним присунули в військомат, може достатньо нормально себе поводити в війську. Ну, а в його варіантів немає особи, куди він дінеться. І він буде собі достатньо, не то, що там сказати хоробрий, там не хоробрий, але буде нормально служити, нормально воювати. Тобто він собі знає, що він може копати, він собі знає, що його там навчили якось стріляти там з РПГ, умовно кажучи, він собі бахне нормально. О. І з іншої сторони, оцей спортивний хлопчина, який патріотично налаштований, сам прийшов свідомо, він що, перестав бути патріотом? Він перестав бути свідомим, перестав бути мотивованим? Ні. Але просто може таке статися, що психологічно якісь фактори, так не справиться. Психологічно. Так що сказати, що є якась різниця висока, є, звичайно. Дійсно є, але це армія. Тобто тут є дисципліна, тут є виконання наказу, тут є несення служби відповідне, і все, справляйся з цим. Є найбільша мотивація вижити, правда? Так, є тебе мотивація вижити. Угу. Мотивація вижити в людей пропадає дуже швидко, на жаль. Угу. А я пригадала, в якомусь з ваших інтерв'ю попередніх читала думку про те, що 5-6%, здається, людей, які воюють, є насправді дуже ефективними. Я не можу розширити цю думку, зараз щось пригадалось, коли вас слухала. Я маю на увазі, що це було дослідження ще в часі В'єтнамської війни, говорилося про піхотні підрозділи, що стріляють, щоб попасти, мається на увазі, це про стрілкові, про стрілців, мається на увазі, що дійсно, що вони стріляють, що вони розуміють, що вони будуть вбивати ворога. Вбивати ворога. Що роблять це, скажімо так, природньо. А це, скажу так, на рахунок стрілецької зброї. Дуже важко, для багатьох дуже важко натиснути на спусковий курок. Тому що є ряд ситуацій, коли просто не то, що людина там не хоче стріляти чи ще щось, а вона просто вона вибирає вистрілити як один з останніх, скажімо так, ставить в пріоритет вистрілити десь на останнє місце. Спочатку відтягує, то вона думає, а може то свої. Особливо, як там вночі там це вона думає, а може пронесе, а може ще щось. О. А є 5%, які от бачать щось незрозуміле, першою справою, що вони роблять, вони стріляють. Ну і відповідно, коли там бачать якогось, скажімо так, в боєзіткненні противника, вони стріляють на ураження, і вони от від цього, вони працюють на результат. Оце я мав на увазі. Зрозуміло. Ще тоді хотіла би таку тему підняти про професійних військових. Мається на увазі тих, які закінчують там вузи, ліцеї військові. Чи за 10 років війни змінилася якось ситуація, і чи може бути оце стати такою платформою підготовки професійних кадрових військових, які справді будуть на війні грати якусь ключову роль і ключову ефективність? Дивіться, випускник вузу військового – це, як мінімум, командир взводу. Відповідно, все воно пішло. І оце кожен випускник, умовно кажучи, вузу, як мінімум, командир взводу і вище. Тобто, той самий наш главком також свій час закінчив і вийшов младлеєм, і десь отримав якийсь взвод, і почалося тоді, там би мовити, кар'єрний ріст. Нам війна, бачите, війна дуже несправедлива по своїй суті. Тому що завжди під час будь-якої війни цивільне мирне населення страждає набагато більше, ніж військові. От так вже повелося. А то, що якщо взяти конкретно нашу ситуацію, хто такі мобілізовані? Це вчорашні цивільні. Ну так. Це вчорашні цивільні. І основне навантаження йде на вчорашніх цивільних.
контрактники, да, вони хороші, ССОшники оці, що, да, вони хороші, ну, але вони, ви розумієте, тут я з цим погоджуюсь, що їх дуже мало використовують, ну, не то, що мало, а що їх от, от у нас, якщо ми можемо, у нас держава може дозволити кинути вчорашнього там робітника чи ще щось там на передню лінію, тому що як піхотинця просто, от, наприклад, людину, в яку вона вклала кошти для спеціальних операцій, для підготовка, оснащення, тому подібне, вона береже для чогось там іншого. Воно, що може, все небезпечно, але що це під постійними прильотами, тому подібним. І в цьому є виправдання, тому що на їх затратили час, затратили колосальний час, це роки, затратили колосальні ресурси, затратили колосальний, ну, скажімо так, дуже багато і коштів, і змарнувати їх, то що, ну, якось воно і недоцільно виглядає. Воно правильно, воно може по-сволочному звучить, ну, от так, по-людськи воно звучить якось не дуже гарно, але якщо розібратися, у нас просто наш народ не має такої, скажімо так, природнього егоїзму, от у нас відсутнє це. Що ви маєте на увазі? Ну, дивіться, от в нас відкриваєш, слухаєш людей, що вони говорять, от зараз говорять. Хлопці втомилися, хлопців давайте, непонятно, що з хлопцями зробимо, ну давайте їх всіх в запас, а наберемо інших, і хай вони замість їх воюють. Дивіться, за 2 роки оці хлопці, які ви кажете, це стали досвідчені бойці. Досвідчені, більш-менш навчені, більш-менш ефективні, розуміють обстановку, розуміють ситуацію. Вони, їх вже не треба там вчити чомусь елементарного. І от суспільство пропонує зараз оцих всіх бійців відправити додому, зробити їх знову штукатурами, землеробами, ще там кимось, а замість їх нахапати людей, які не хочуть. З вулиці, ну, фактично, та, так. Яких треба, по-перше, по-новому вчити. Ну, почнемо з того. По-друге, ну, все-таки якість є якість. То, що люди, які пішли в 22-му році, ну, вони заслуговують на повагу хоча б тому, що вони от свідомо це все зробили. Ну, і багато хто так був, вже мав досвід в... І плюс, дуже багато хто мав досвід, ще 10, він аж 10 років йде. О, і зараз пропонується, ну, от, я не знаю, я, от, коли деколи таки слухаю, я по-людськи розумію, кожна мати хоче, щоб син повернувся, кожна дружина хоче, щоб чоловік повернувся. Ми хочемо, щоб друзі повернулись, наші, то, що вони вже там якийсь певний час на війні. По-людськи зрозуміти можна, і воно може і правильно, але якщо розібратися, от якщо по доцільності для держави, для перемоги, ну, чесно кажучи, я би краще був в колективі досвідчених воїнів, ніж опинитися в колективі 10 новобранців. Там. Ну, от, ну, логіка зрозуміла, тут не посперечаєшся. Така. Ще одна така характерна риса. І за це теж нас будуть бити. Ну, ну, це правда, ну, слухайте, люди, це правда просто. Просто це треба зрозуміти, що на війні нема справедливості. От все, це війна, вона виключає справедливість як таку. То, що несправедливо, коли прилітає в Луцьк, там, чи оце коли, то, що дітки загинули. Ну, це ж несправедливо, правильно, що діти загинули. Оце, бо це війна. Нема справедливості. І тут просто вибирайте. Хочете справедливість, хочете щось там, якісь інші цінності з однієї сторони, а з другої сторони перемога. І коли воно у вас отак коливається, а ви хочете і того, а так не вийде. Треба вибирати, так? Чимось поступатися, тут швидше так правильніше сказати, напевно. Добре, ще одна така характерна риса цієї війни – це постійні ці операції ІПСО, так, те, що нам вкидають різну інформацію. Дуже цікаво, як військові на війні реагують отакі, про такі вкиди. От дуже довго там мусолилась думка про відставку Залужного, казали, що це такі вкиди, про там російське походження сирського того самого, там зараз вже закидаються хвилі про нелегітимність Зеленського з травня починаючи. От як ця інформація перетравлюється безпосередньо на війні і як на неї реагують? Ну, скажімо так,
Також не буду говорити за всіх інших, скажу за себе. Ну, те, що бачили, спостерігали. Ну, да, там відбуваються якісь процеси. Якщо хтось скаже, що там до Залужного було особливо якесь з придиханням ставлення з боку рядового складу, та навіть не рядового, ну, це я би дуже, ну, люди будуть розчаровані, якщо знають насправді. Це то, що і справа, на жаль, не в Залужному. Але трошки романтизований, так, у нас тут образ? От, романтизований він тут. Ну, серед цивільних маю на увазі. А є в армії от така, скажімо так, нехороша штука, коли, звичайно, ну, я можу сказати, що це не скрізь і не всіх, і тому подібне, і тому це рідкість, але вона така є, що коли командир не хоче брати прямої відповідальності за свій наказ, і починається. Хлопці, сам розумію, що я так, але от комбат приказав. Ну, проти комбата не попреш. Комбат скаже: хлопці, все я розумію, ну, комбріг. І куди воно дійде? Потім всі питання до главкома. Главком ніколи не буде добрим для військового. Ну, так, да, власне. Через що я кажу, що коли говорять люди, коли мене запитували, як відреагують військові, ну, я просто розумію, що, ну, відповіді як такої немає, тому що, ну, військові, чесно скажу. Да, там є ряд таких військових, які в нас постійно активні на телебаченні, активні на там соцмережах, і вони, будучи ломами, вони транслюють свою якусь думку. Але то їхня думка тільки. І те, що він там в формі, це не значить, що так всі інші думають. Угу. В цьому плані. Ну, власне, тому треба давати майданчик якомога ширшій кількості людей, щоб чути ці різні позиції. Це моя така думка. Ну, на військовому, слухайте, він, якщо вийшов на бойове чергування, три дня просидів в тому окопі, та не важливо, що там було. Прильоти, там, контакти, там не важливо, нічого не було. Без мене відсидив. Вернувся назад, поки він там помиється, там ще щось, поки він там оговтається, а він же ж не вертається назад на курорт. І він не вертається назад на відпочинок. Він вертається назад, а його там відразу. Ти стаєш на ряд, ти стаєш на охраніння, тобто служба продовжується все одно. І, ну, сказати, що там багато такого часу особою є, ну, теж не скажеш. І плюс в тебе є, от ти собі знаєш, що в тебе є вузькі завдання. Ну, ти знаєш, через три дні ти виходиш на позицію, тобі треба себе там привести відповідний бойовий, там, перевірити зброю, перевірити амуніцію, тому подібне. Ти знаєш, що тобі треба в наряді простояти, ти знаєш, що тобі треба попасти на очі командиру, тому що мало ли, що його там зараз робиться, що десь мене відправить десь копати, там, чи ж, ну, я бозна кажу таке. Тобто, дуже багато таких поточних питань, які, ну, скажімо так, не дуже спонукають там дивитися на щось. І обмінюватися різною інформацією. Так? Ну, між собою собі хлопці говорять. Так, ну, між собою всі говорять. Зайдіть на любу стройку, так само сидять мужики на перекурі, говорять. Про що вони говорять? Звичайно. До речі, пригадала теж, про що одна з таких думок, коли була ця заміна головнокомандуючого, одна з думок, які поширювала, була про те, що, скажімо так, репутація Осирського така людина, яка не дуже береже особовий склад. От чи чули ви таку репутацію і що може, як можете це прокоментувати? Ну, а хто це може підтвердити? Ну, от хто це говорить взагалі? Не знаю, не знаю. Сирський, спочатку АТО, Сирський жодного дня не командував якимось підрозділом, наскільки я розумію. Він був, то відповідав за якийсь там сектор, по-моєму. Потім він постає постійно в генштабі. Тобто його немає такого розуміння, що він там, от його є якийсь там батальйон, він там поклав 70% батальйону, бо йому так захотілося. Такого немає. Ну, під його командуванням, щоб лягло. Ну, такого ніхто не скаже. Ну, то слухайте, якщо так вже говорити. Йому все, що закидають, ну, дуже, точніше, закидають йому Дебальцеву. Там, ну, там дуже неоднозначна ситуація. Хто його знає, що там сталося? Але, ну, якщо вже говорити про Дебальцево, то Сирський в одному з інтерв'ю сказав, що я хотів там підірвати якийсь міст, а мені заборонив це зробити начальник сектору, тобто керівництво сектору. Йдемо далі. Хто був в керівництві сектору? Замначальником сектора був Залужний.
Воно, бачите, воно така, скажімо так, така неоднозначна ситуація. На рахунок Сирського, що я можу сказати? Ну, то служака, в першу чергу. Це в першу чергу служака, і він... От він дійсно, от йому, я чув Бутусова, ніби то закидало, що він там лізе чуть ли не взвод там і починає самолічно командувати. В його так і є, але що то означає, що він поліз у взвод? Це означає, що він приїхав на ЛБЗ, побачив щось, що на його думку його не влаштовує, і починає в ручному, скажімо так, режимі керувати тим взводом. Незважаючи на БРки і на якийсь там задум бою там, батальйонного і бригадного рівня. З однієї сторони, воно ніби неправильно, а з іншої сторони, слухайте, заберіть ім'я Сирський, заберіть взагалі Україну і скажіть, що от приїхав головний воєначальник армії, приїхав на поле бою, побачив, що якась робиться канітель з рядовими бійцями, наказав, умовно кажучи, того командира, чуть ли сам повів штукову атаку, мов скаже, слухайте, герой. Ну як дивитися на це все геть? Ще раз кажу, що просто чогось думають, що цей боєць рядовий сидить і думає там, що ж то там Сирський чи Залужний, що ж то там Сирський чи Залужний придумає. Ну, не думаю, так. Це суспільство себе накрутило на рахунок того ж Залужного. То, що я зараз не говорю, хороший він, поганий, він ефективний, він неефективний. Але оце, як ми його зідеалізували, от люди самі, як ми люди самі ж придумали йому, ну не знати, бо зна що. І от Залужний такий крутий, що він як заходить в кімнату, не вимикає світло, він вимикає темряву. Ну, воно ж це все і роботи. Знаєте, це що нагадує? Це нагадує мені просто анекдот. Ну, от, коли сидять подружки, і одна каже, я вчора займалася сексом зі своїм чоловіком і уявляла, що це Джонні Депп. Знаєш, я від Джонні Деппа очікувала більшого. Зрозуміло. Ну, оце, ми самі собі придумали, а потім же ми хейтимо людину тільки за те, що ми придумали, що, да, що вона не відповідає тому, що ми про неї придумали. Так. Ну так, цікавий ракурс. Добре, хотіла би ще таке обговорити. Одна з останніх новин, те, що стосується війни, Інститут дослідження війни зробив такі обережні, але все-таки заяви про те, що Путін готується нападати загалом на НАТО, на країни НАТО вже. І ну, мова йшла про поділ там якихось округів і про Балтійські країни. Як ви оцінюєте взагалі стан російської армії, їхню кількість, от, ну, безпосередньо будучи на війні? Чи справді вони готові до того, щоб йти далі, розгортати нові лінії фронту? Думаю, що ні. Думаю, що ні. Я думаю, що це все робиться. Це все робиться, в їх є певна стратегія, це все, ну, війна, вона набагато ширша, ніж бойові дії. І ми ж до кінця не розуміємо, скажімо так, задуму того ж самого Росії, що вони хочуть від нас взагалі. Да, ми можемо говорити, що вони хочуть знищити нас всіх поголовно. Можливо, і так. Да, ми можемо говорити, що вони хочуть стерти Україну з лиця землі. Можливо, і так. Але це може бути от при певних таких сприятливих для них умовах. Тобто при якійсь там чи окупації, чи там частковій окупації і так далі. А що вони хочуть, який той наступний крок, ми чомусь про це не говоримо. Да, що, ну, я, наприклад, для себе розумію так. Зараз, якщо це стосується геополітики, це вийде на перший план питання Придністров'я. Придністров'я, погляй на карту, це ще одна Білорусь тільки з другого боку для нас. Ну так. І я сидів, пробував, тому що я брав участь і в київських подіях, брав участь і в харківських, так, контрнаступ, на херсонському напрямку я не був, я про це говорити не хочу нічого. І просто от в один момент просто от сидиш і думаєш, ну вони ж не можуть бути такими дураками. Вони щось хочуть. А ми не знаємо, що вони хочуть. Ну, в принципі, я собі. Ну, Одесу вони хочуть, вони про це заявляють. Оце я що говорю, що наступний удар буде Одеса. Одеса, Миколаїв. Тобто вони хочуть нас відрізати від Чорного моря. Всього-навсього. Ну, не всього-навсього. А оце як перша ціль. Але це стратегічний план. Так, стратегічна ціль відрізати нас від Чорного моря, з'єднатися з Придністров'ям, Суходолом, а без моря,
без Азовського вже, на жаль, і без Чорного, а без Чорного моря, ну, ми будемо дуже вразливі з усіх сторін. І в першу чергу ніякий не Євросоюз, поки сьогодні ще НАТО говорить, хоча б якось заграють, хоча б щось там вдають, якусь там можливість. А без цього, без моря, ну, просто навіть перестануть робити вигляд, що вона, що ми цікаві комусь. Всього-навсього. Оце я собі розумію, що, да, що зараз буде от така, щоб там не було, буде чи заморозка буде, чи будуть якісь там диверсії, ті, що зараз говорять на рахунок там Майдан 3, чи як то вже зараз говорить, що там було, ну, це Шатун, і там, та. Чи буде ще якийсь відволікаючий удар з північної сторони? Точніше, якщо навіть буде той удар з північної сторони, то я для себе, принаймні для себе, я розумію, що це відволікаючий удар. Uh-huh. Все остальне, основна увага сконцентрована саме на Одесі. Південь країни, так? Так, так. Угу. От, до речі, теж читала в Інституті дослідження війни кілька днів тому про те, що білоруси вже нібито так анонсують навчання в 2025 році. Ну, ми всі пам'ятаємо останні їхні військові навчання в 2022 році, чим це закінчилось, чи може бути от повтор такого наступу з півночі, як ви вважаєте? Ну, хто його знає, але я кажу ще раз, ну, навіть, давайте таку, уявимо саме такий поганий сценарій, поганий, вони зараз, вони що хочуть, дожали собі, вони Донецьку область, як вони заявляли, ми ж просто не слухаємо тих русських, що вони говорять, вони в 21-му році сказали чітко, що вони хочуть. Ми хочемо Луганську і Донецьку область в адміністративних територіях і сухопутку на Крим. Ну, вони те получали. І за це і воюють, власне, напевно. В принципі, вони, власне, за це і воюють. Ну, зараз апетити розійшлися трошки далі на Придністров'я, мається на увазі, повністю відрізати. Але якщо говорити про оці ж їхні, скажімо так, заяви 21-го року, всі ми бачимо, я таки не знаю, чому люди сміються і кричать, що Кримському мосту хана, що, бо росіяни вже будують по захоплених територіях залізничну колію. Ого. Ну, тобто всі це бачать і всі чомусь цьому радіють. Ну, наші чомусь. Я не розумію, чому. Слухайте, що вони вже будують колію по захоплених територіях. А наскільки я там ще в 22-му році була інформація, ну, я ж не можу сказати, наскільки вона там відповідає дійсності, про прокладення магістралі з Білгорода в Сімферополь. Тобто по Луганській, по Донецькій, по Херсонській, по Одеській, частково по Миколаївській областях. Тобто вони, ну, слухайте, вони ж теж не дураки займатися такими просто, скажімо так, неперспективними рухами. Угу. То якщо вони вже все, вони вже бачать, що їхня от територія, яку вони не поступляться в жодному випадку. Це, до речі, в інтерв'ю з тим же, по-моєму, Карлсоном, чи з ким там було, там російський дипломат заявив, каже, да, ми готові там переговори, ну, як вони завжди говорять, українці з нами не хочуть говорити. Але йому там задали питання, там журналіст задає питання, ну, а якщо повернення захоплених територій? А він сказав, що ні, вони вже приєднані, вони вже стали адміністративними одиницями Російської Федерації, і як його дословна фраза, точніше, до цього ми повертатися навіть не будемо при жодних умовах, як він сказав, дословно, діло зроблено. Ага. І в цьому ж ключі, якщо вони хочуть відрізати нас від Чорного моря і вийти на Придністров'я, зрозуміло, бо тоді стає зрозуміло, чого вони рівняють всі міста з землею, фактично. Там Бахмут взяти, там, зараз Авдіївка, там ще там інше, то що їм не цікаві. Їм ці населені пункти, як такі, їм не цікаві. Їм територія. Їх, да, їх цікавить тільки територія. Тобто вони собі полосочку взяли і пішли. А що думаєте стосовно тих амбіцій, які озвучувались стосовно інших міст, той самий Харків, Київ? Так само були заяви про те, що Київ має бути в Росії? Чи це теж, як ви кажете, може швидше відволікаючи якийсь такий момент? Я думаю, що в принципі, якби так було, то вони б були б дуже довольні, якби таке вийшло. Але це не основна ціль. Так, але принаймні на цьому етапі це не основне. Хоча це не виключає того, що наступний етап може бути таким. Тому що, ну, треба розуміти, що це не на рік, не на півроку, не на 2-3 неділі.
як казав товариш Арістович, що ці росіяни, вони ж собі задумали це, якщо вони готувалися. Дивіться, 14-й рік, чим відомий от той факт, який от ми на Волині чогось всі прошляпили? В 14-му році, найтішніше, за 14-й не сказав, 15-й рік, тобто зрощення російсько-білоруської армії. В Бобруйську, там, Малориті, наскільки, де-то ще, не це, в Бірьозі, по-моєму, це військова авіація тактична. Тобто там вже російські військові кадри внесли службу. Тобто підготовка до того всього йшла. От вони там собі мали колотнечу в нас, в Донецьку, Луганську, але паралельно йшла підготовка по білоруському напрямку. Тобто 10 років тому, ну, 8 там 9 років тому. І ми щось думаємо, що от ми зараз прорахуємо, що вони там хочуть, це їхня кінечна мета. Та немає їх кінечної мети такої, точніше, ми навіть цієї кінечної мети чогось не знаємо. Ну, то що те, що я говорю, ну, це моя просто думка. Ну, от я собі так бачу, я собі так включаю логіку, тому мені воно все видається правильним. Можливо, це не так, ну, але то вони там точно не дураки, які воюють просто, щоб воювати. І стріляють, бо вони хочуть там знищити всіх, бо вони там кровожадні, тому подібне. Да, воно все таке є, але вони також вони реалізують свою якусь певну стратегію. Кінечна мета якої може, да, дійсно бути знищення всієї України по Польщі. А може буде з цього поділ України по 39-му році по кордонах. Ну, цього ніхто не знає. Ну, в принципі, я не знаю, чи нас це навіть хтось займається. Ну, я сподіваюся, принаймні, що в нас хоча б сидять там в керівництві і задумуються, що там ті росіяни хочуть від нас. Ну, з того, що ви говорите, мені видається логічною ця думка, яку ви озвучуєте, бо теж так стежила за тими заявами, що говорять про Придністров'я. І, ну, точно одне зрозуміло, що це не даремно, не випадково і не збіг якихось обставин, що щось, якісь заворушення відбуваються не просто так. Добре, підсумовуючи нашу розмову, хотіла би попросити, ну, таке неулюблене робити прогнози, а стосовно війни тим більше ніхто не любить, але все-таки, якщо говорити от про ваше бачення, суб'єктивне ваше бачення, виходячи з того досвіду військового, який ви маєте, найоптимістичніший і найпесимістичніший прогноз. Не до кінця війни, можливо, на найближчі місяці, але от ваше бачення, куди ми можемо рухатися і чого українцям чекати? Найпесимістичніший, який не хочу вірити, це продовження руськими свого, точніше, вже їхнього контрнаступу в район Слов'янська, тобто на цього вийти на Покровська, там до Павлограда десь, тобто вийти на ті ж самі адміністративні кордони Донецької області, тому що Луганську область вони вже по факту контролюють, на жаль, повністю. І заморозку. Робити заморозку. Включиться дипломатія, будуть нас нагибати наше керівництво, та і буде той самий ІПСО запущене. Я навіть не кажу, що тільки російське, можливо, якесь інше. Просто, щоб ми от завести ситуацію в АТО-2 і далі або під шумок колотнечі виборів, або ж просто навіть без, або можливо якийсь удар з півночі там для відволікаючого маневру, і далі вони кинуть всі свої сили на Одеську і Миколаївську, частину Миколаївської області, тобто реалізувати оцей. Це скажімо так, найпесимістичніший мій варіант, тому що в ідею, там, що хтось може захопити Київ, я точно не повірю. В ідею, що там десь вони вдарять зі сторони Білорусі, також немає їх для цього можливостей таких, щоб реалізуватися. А от такий удар зробити, щось таке, от таку. Да, і ми змушені ж тримати свої війська по всій лінії білоруського кордону, правильно? Хоча там, ну, по великому рахунку, для росіян це взагалі нічого не стоїть. Но ми змусили
Тобто, точніше, не вони, оце, що їм взагалі нічого не варте, скували в нас досить значні сили, які ми не можемо використати в цьому. І плюс Придністров'я. Тобто, у нас ще одна Білорусія з другої сторони появиться, і ми змушені будемо ще якось... Шукати сили туди, на ту ділянку. Це такий етапно такий... скажімо так, песимістичний. Оптимістичний – це, можливо, дійсно якась дуже серйозна в цьому році поразка на полі бою Російської Федерації, яка змусить їх домовлятися з нами, на наших умовах, мається на увазі. Можливо, це не буде йти мова про повернення до кордонів там 22-го року, чи там 91-го, чи там Криму, щось іншого. Але, можливо, ну це хотілося б думати, буде таке, що нам дозволить зайняти якісь дуже вигідні позиції в дипломатичному, мається на увазі, військовому потенціалі, які в наступному нам дозволять розвивати свій успіх в подальшому. Це, що я міг би сказати, ну, що я сподіваюся, якщо говорити так реально, то що та, ми вже, про реальні вже наслухалися ми про персики з Крима. Про 2-3 тижні. І про 2-3 тижні, і про вихід на кордони 91-го. Ну, треба, просто треба розуміти. Як кажуть, краще три маленьких перемоги, ніж одна велика поразка. І вже краще три маленьких перемоги, ніж одна, можливо, там якась, десь, але хто зна коли. Але ми про це мріємо. Мріяти добре, мріяти можна, але треба дивитися на речі реально. Так якось. Дякую, Богдане, вам за розмову, особливо за цей оптимістичний прогноз. Будемо вірити, принаймні, що так станеться найближчим часом. А я нагадаю, у нас сьогодні в студії був військовослужбовець Збройних сил України Богдан Пташник. Ви дивились програму «Актуально». Побачимось.